Як архімандрит Алексій Кабалюк став тою лічністю, аби понести письмо і вести переговори з самим Сталіним за судьбу Закарпаття, Карпатської Руси? Цікавий вопрос. Архімандрит Алексій Кабалюк, карпатський русин, уроженець нашого краю, знаменитої Рахівщини і Ясеня. Саме він дійсно сформувався як духовний вождь підкарпатських русинів, котрий в дуже важне время духовно-національного возрождення цілого народу став у числі тих, хто здатний був повести народ до благословенного момента, коли весь світ визнав русинів як народ, який має свою землю, і зато він і був ізбраний у Мукачеві 18 ноября 1944 року, тобто до появлення так називаємої комуністичної партії Закарпатської України, така ж, котру потім і розпустили, котра стала через 3 дні 21 ноября, і уже за 5 днів до того, як 26 ноября, у Мукачеві був зведений НКВДистами перший і останній з'їзд народних комітетів. Так тоді якраз 18-го був вибраний Алексій Кабалюк і його ця вся делегація, щоб пішли у Москву, понесли письмо і могли вести переговори із самим Сталіним о судьбах Закарпаття, Карпатської Русі. Святий Алексій на протяжении віков отих часів завжди акцентував, хоча русини з нетерпінням чекають можливості жити своїми братами, слав'янами і руським народом, які за Карпатами. Но ми себе вважаємо русинами і так хочемо обстати, щоб нас усі рахували. Но ми не українці, а наша рускость не моложе Карпат. Кроме того, в письмі Сталіну 18 ноября у Мукачеві було написано, що розуміючи, що присоединення Подкарпатської Руси к Совєтському Союзі уже неоспоримоє і неотвратимоє, то ми вважаємо, як русинські лідери, просити власть СССР предоставити нам той же статус, який ми мали в составі Чехословакії, окремої національної республіки з іменем Совєтська Карпаторуська Республіка. Бо дуже важливо було розуміти, що річ йде про мудре рішення. І от у них як було написано у письмі: ми, ниже підписавшися, представники православних общин Карпатської Руси, виражає волю всього нашого руського православного народу, просимо включити Карпатську Русь в состав СССР в формі Карпаторуська Русько-Совєтська Республіка. Письмо підписали сам Алексій, ігумен Феофан Сабов, котрий управляв ділами Мукачево-Пряшівської єпархії. Замітьте, Мукачево-Пряшівської, тоді ще то була єдина єпархія. Ну і русинський професор Петр Васильович Лінтур. Контекст письма також слідує чітко розуміти, що в його прагматичних таких стремленнях було чистоє, неподільне желання народу русину войти у Совєтський Союз на правах незалежної республіки. Це означало, що Алексій Кабалюк і русини, жителі, хотіли приєднатися іменно зі своїм статусом республіки. Не автономія маленька, не якась там національно-культурна автономія, а іменно віддільна держава, Національна республіка русинів, яка б вже мала обще названня із другими республіками, і тим самим була б можливість русинам в составі СССР розвиватися як народу
окремому, який у союзі з другими народами міг би проводити своє життя совмісне в єдиному культурному пространстві. Любі прошення русинов в отношенні Сталіна і СССР – це не якась поддержка комуністичних властей, як то так і вигадали, а просто їх попитка дипломатичним путем, через переговори, хоча і з несильною позицією, бо Росія була, Совєтський Союз був переможець, а це була представницька делегація від одної з республік Чехословакії, за котру вже було раніше сплановано, щоб цю республіку вже від'єднати від Чехословакії і приєднати до СССР. Но іменно догадуюся про це, і святий наш Олексій Кабалюк, і вся делегація просили іменно власть, вірніше, готовилися просити. Но їх не допустили. Водили їх в Москві по музеям, концертам, а до Сталіна не допустили. Удивительно, що ми хочемо казати, і ще в 1944 році, коли ще край не був радянської країни область, русини себе 100% ідентифікували як русини. Ми не говоримо за Августина Волошина, котрий був політичний українець, його група. Вони називалися політичними українцями, хотіли бути у власті, однако одна була групка, яких ми просто і не хочемо говорити, що вони мали всеобщее влияння. Бо від після того, як галицькі русини вже були спольщені до 1939 року, а за 2 роки радянської влади в Львові вже потерпіли асиміляцію радянсько-українську, так ми називаємо, бо мова Галицької Русі і мова тодішньої радянської України була все-таки різнилася. І тому недавно галичани хотіли ввести в українську мову галицькі елементи галицько-української мови. В основному русини желали бути признані. І причому з територіально таким національним самоуправлінням, бо іменно це давало можливість, де би ми не пристали, до якої держави, до мадярів, до чехів або до Совєтського Союзу, то обіцяло нам не бути асимільованими. Більше того, русини підчеркують, що люди являються русинами і синами Русі не молодшими, як Карпати, но і не ідентифікують себе як українці. Ми, кажуть русини, з іменем Україна і українець познайомилися лише в період Першої мирової війни. В період тої війни прийшли до нас галицькі націоналісти, і вони нам ту ідею ту занесли. В письмі підчеркувалося, я, до речі, читаю і цитирую много, що в то время, як галичани принесли це ім'я як при іностранній поддержці німецькій, подкарпатські русини зберегли своє ім'я русини самі, без підтримки ніякої Праги, ніякого Берліна, ніякого Вашингтона. Ближе до кінця письмо ще раз підкреслює, що народ наш – це русини, які не желають українізуватися і просять создати Карпато-Русинську республіку від Ясеня до Попрада, від Ушка до Доброчина, Дебрецена. І так, що русини можуть бути у місті з усіми братями-слав'янами, русскими, українцями, білорусами, но оставатися русинами. І цю місію, уви, українські комуністи не дозволили, не допустили ні Кабалюка Олексія, будущого святого церкви, ні всю делегацію до Сталіна. Хоча деякі думали, що якщо б прийняв Сталін цю делегацію, наш святий преподобний Олексій Кабалюк був достатньо способний убідити і Сталіна, що треба зробити, бо у планах русинов були такі задуми, щоб до Карпатської Русі повернути теперішню частину Румунії, там тоді була,
Претисянську частинку Мадярщини, частину всю Пряшівську Русь і теперішню Лемковину. Отакі плани були. Но, уви, на це ніхто не пішов, а тому і письмо осталося тепер лише як юридичний доказ, що наші люди завжди розуміли добре свої права, орієнтувалися по времені і дуже акуратно говорили. То, що їм відмовили українські комуністи, ну то ж це наша трагедія, но не закінчення нашої історії. Русини вистояли і віримо, що рано чи пізно в складі України ми будемо мати відповідний статус і визнання, невзирає на мнення українських інститутів, котрих наплодилося много, і котрі по заказу роблять антинаукові, антиконституційні висновки відносно русинов. Русини, як ми вже говорили, підозрювали. Ну, можна сказати, і вже були увірені, що якщо їх насильно введуть в Українську Радянську Соціалістично-Комуністичну Республіку, вони, русини, будуть неодмінно українськими комуністами українізовані, що дійсно і неізбіжно ставалося. Но, повторюся, аж би Сталін прийняв тоді святого Олексія і делегацію, то він би міг розуміти, який був удачний був для русинів. Ну, в принципі, для будущої України, бо Карпатська Русь могла з Україною бути єдиною державою. Які були можливості, а їх, уви, німецький шпіон, як називали і Леніна, і Сталіна, не використав. З другого боку, радянські українські комуністи уже тоді не вважали права русинського народу, не говоря вже про цілу делегацію, яку не допустили до Сталіна. Осознавали, що Подкарпатська Русь, як Карпаторуська республіка, стане ту велику силу для підтримки православної церкви. Ведь то був регіон релігійний. Но в кінці кінців всі события вказують нам, якої великої благодатної православ'я, чим обладали русини і русинська ідентичність, но пострадали і православ'я, і русинська ідентичність від українських комуністів. Так се стало, що прийшли часи, і знову, тепер уже від українських націоналістів, і православ'я страдає, і русинська національність. Пряшівська Русь, вона ведь так, по нашому розумінню, не по всім правилам і домовленостям осталася в составі Словакії. Це земля великого святого Олексія Товта, отця американських русинов, американської Руси, національного будителя Олександра Духновича і многих других важних діятелів. А тому русини розуміли, треба бути окремими. Тому у жилах русинів вже є отот дух автономності. Ведь коли недавно Галичина просила автономію, офіціально, обласна рада, з транспарантами, а потім то замовчали. Но ведь ми в Закарпаттю не вимагали їх судити, або не обзивали галичан сепаратистами, хоча там докази фіксовані, задокументовані. Но ми кажемо, ну то ваша справа. Хочете вертатися до матері своєї Польщі, то ваша справа. Ми не спонукаємо вас і не держимо вас. Но і ви знаєте, що ми в склад України радянської пішли не добровольно. А от у склад теперішньої України голосували ми свідомо. А тому це наша держава. І хто має, яка біда нам йти має сюди, і лізти нам в очі і казати: ах, ти русин, значить проросійський, а хоч проалеутський, проляскінський. Яке твоє діло? Я маю погляди з уваженням, я скоріше, наприклад, прогреческий. Нам все любить держава Греція православна. А при чому тут лише проросійський? А ми любимо Словакію, ми прословацькі, промадярські, прорумунські, пропольські. Ну що з того? Ми любимо Америку, проамериканські.
і німців любимо про-німецькі. Но почему? Із-за того, що ти проросійський в їхній думці лишаєшся права називатися по національності своєї. А може твоя фантазія, неук, чиновник, лише основання фіксації злочина? Причому злочина, який не має того часу, коли він буде устарівший. І іменно, тому ми так кажемо: Господи, дай нам сили і мудрості, щоб ми ніколи не забували за подвиг наших духовних отців, котрі у тяжкий час Австро-Венгрії добивалися, щоб ми були русинами. У тяжкий час після розвалу Австрії, Австро-Венгрії, ми, русини, організувалися в національну державу. Це признали 57 держав світу. У складі Чехословакії були 3 національні держави. Не 3 якісь там території, як то колись неточно і неосторожно казав професор Магочі, а іменно Республіка Національна Подкарпатська Русь згідно Конституції Чехословакії, яка була прийнята 21 ноября 1938 року. Отже, і нині ми не боїмося казати правду. Нам закривають рот, тягають у суди, угрожають і сліпо обзивають сепаратистами. Тепер готові обзивати нас ізменниками Родини. Но у нас, у русинів, таке вираження: самі ви ізменники Родини, самі ви сепаратисти, нічого нам ліпити то, чого у нас нема. Ми православні, русини, у нас окрема національність, окремий язик, культура. А це значить, що ми вправі користуватися всіми можливостями українських законів, які, к сожалению, останній закон про корінне населення, про освіту являються тими, які протиречать і історії, і європейським хартіям. За що Україна вийшла в конфлікт з усіма сусідами, а значить, не дав Бог мудрості нашим чиновникам. Но такою мудростю обладаємо ми, подкарпатські русини, переважна частина жителів Закарпаття. А русини не про-мадярські, не про-чеські, не про-російські, а про-українські.